Представник МВС Наталочина Наталія Петрівна діє згідно довіреності, долучена до матеріалів справи. Справа слухається у попередньому судовому засіданні у одноособову суддею Добрянську при секторі Корніюк. Ще дозволити проводити фіксацію судового процесу, технічні засоби, в даному випадку на відеокамеру. Це у нас представник, не представник, а журналіст, кореспондент газети, це українська правова газета «Дорожній контроль» Сімаченко. Клопотання щодо клопотання проведення з відео на розсуд суду. Суд не забороняє вам проводити свою відеозйомку, однак тільки в частині нашого судового процесу про позивач і відповідач. Суд прошу не знімати. І так, ви зрозуміли, так? Так. Маєте позивача, маєте відповідача. Оце, що вам для вас важливо, оце ви знімаєте. Ваша сесія доповна пропонує, після подання позовної заяви від МВС України надійшла відповідь на інформаційний запит «Порушення порядку розгляду, якого є предметом даної справи». Відповідь на інформаційний запит є додатковим підтвердженням незаконності попереднього рішення МВС України про продовження строку розгляду запиту. Так, як вбачається з матеріалів справи у своїй відповіді номер 13-ш-37, ЗІ від 14.02.2015 року своє рішення подовжити строк МВС України мотивувало тим, що нібито проводиться перевірка, про результати якої було проінформовано запитувача додатково. Згідно відповіді по суті інформаційного запиту від 23.02.2015 року за номером 13-ш-37-ЗІ від 30.01.2015 року слідчим відділом Харківського районного відділу ГУМВС України в Харківській області було розпочато досудове розслідування відносно працівників міліції за статтею 365 КК України. На підставі цього МВС України відмовилося повідомляти будь-яку інформацію стосовно викладених у запиті питань, посилаючись на таємницю слідства МВС України. При цьому МВС України зазначило, що законність дій працівників міліції буде перевірена в порядку кримінального провадження. Проте, оскільки кримінальне провадження було розпочато 30.01.2015 року, а 14.02.2015 року МВС України надає відповідь про необхідність подовження строку у зв'язку з проведенням перевірки, про результати якої запитувача буде повідомлено додатково, то станом на 14.02.2015 року МВС України знала про те, що 30.01.2015 року слідчим відділом Харківського районного відділу ГУМВС України Харківській області було розпочато досудове розслідування. Тобто МВС України безпідставно подовжило строк розгляду запиту, оскільки станом на день відповіді 14.02.2015 року МВС України мало можливість повідомити запитувача, що за викладеними обставинами порушено кримінальне провадження, а тому інформація не підлягає розголошенню. Тобто надати відмову у задоволенні інформаційного запиту, що буде окремим предметом скарги. Крім того, у відповіді від 14.02.2015 року МВС України повідомляє запитувачу, що запитувач буде повідомлений про результати перевірки, а у відповіді від 23.02.2015 року відмовляється надавати будь-яку інформацію по суті справ. Отже, МВС України своє рішення подовжити строк обґрунтувало неіснуючими підставами і ще на час надання відповіді про подовження строку знало, що відповіді по суті запиту надано не було. Також, як було зазначено у позовній заяві, стаття 20 Закону України про доступ до публічної інформації встановлює виключний перелік підстав, за яких термін розгляду запиту може бути подовжений. А саме, у разі, якщо запит стосується надання великого обсягу інформації або потребує пошуку інформації серед значної кількості даних. Інформація про порушення кримінальної справи міститься у єдиному державному реєстрі досудових розслідувань, і МВС України має безперешкодний доступ до цього реєстру. Отже, МВС України мало можливість в строк 5 днів з'ясувати, що по цій справі порушено кримінальне провадження. Також невідомо, який великий обсяг інформації МВС України планувало надати через 20 днів і в яких значних кількостях даних МВС України шукала інформацію про порушення кримінальної справи.
цьому прошено долучитися доповнення до матеріалів справи. На оцей запит вам надали інформацію? Надали попередньо. Що це за, скажіть, будь ласка, що в запиті було, що ви хотіли знати? Так? Значить, просили, чи є у розпорядженні МВС України відомості про те, що журналісти Анастасія Станко та Константин Реуцький підозрювалися у вчиненні кримінального правопорушення, що стало підставою для працівників міліції 29.01.2015? Ну, я зрозуміла. Да, ну, тобто, це була стаття відповідна, розміщена і на сайті, і в газеті. І, значить, ви зверталися відповідно до закону про доступ до публічної інформації. Так, ваша честь. Так, ваша і честь. Хотіли протягом 5 днів отримати відповідь. Так, ваша честь. Однак, відповідь ви не отримали чи отримали запізно? Отримали попередню відповідь. Спочатку, значить, я зараз вам... Попередня. Коли попередню? Значить, надійшла вона 19.02.2015 року була попередня відповідь. І що в тій? Яка надійшла. А дата відправки, згідно конверту, в них стояла 16.02.2015. Ну, тобто... 16.02. Відправка. Це відправка. Відправка. І що в тій попередній відповіді? Значить, попередній відповіді, значить, повідомлялося, що... По суті, у головному слідчому управлінні міністерства знаходиться на розгляді ваш інформаційний запит щодо надання інформації про обставини події, яка сталася 29.01.2015 року на посту Пісочин, розташованого в СНТ Пісочин Харківського району, Харківської області, між журналістами громадського ТВ та працівниками міліції. Повідомляємо, що за викладеною у вашому зверненні інформацією працівниками органів внутрішніх справ здійснюється перевірка, про результати якої вас буде поінформовано. Питали таку попередню відповідь, що проводиться перевірка і буде додатково повідомлено. Так? А так, і також при цьому, ваша честь, зазначають в своїй відповіді, що строк розгляду інформаційного запиту, згідно з вимогами статті 20, строк розгляду запитів на інформацію закону України про доступ до інформації, до публічної інформації, продовжено до 20 робочих днів. Тобто відповідна особа посадово прийняла рішення про продовження строків надання відповіді за підписом заступника начальника Ігоря Цюприка. Так. І в подальшому, ваша честь, ми отримали, вже це вже після того, після подачі позовної заяви, відповідь була надіслана нам згідно їх вихідної 23.02. Надіслана на нашу адресу там була. Я зрозуміла. А там, коли ви отримали, це вже шість відбиток штабу. І так. Що в другій відповіді було? Значить, ви задоволені відповіді чи ні? Ні, ваша честь, ми не задоволені. Ми вважаємо, що значить, було... Не надали вам відповіді на запитувану інформацію? Не надали, ваша честь, більш того. Значить, навмисно, зловживаючи правом, а саме, значить, безпідставно продовжили строк попередньо по розгляду запиту до 20 днів, раз, і по-друге, по суті, нам відповіді не надали. Тобто, по-перше, значить, не надали відразу, по суті, хоча інформація їм була відома про те, що вже відкрито кримінальне провадження, нічого не перешкоджало, бо безпосередньо... Ви в своєму запиті ставили питання, чи відкрите кримінальне провадження, ні, чи ваша, ще ні, ваша честь. Ні, ваша честь, вони посилалися на те, вже послалися в подальшому у своїй відповіді. Вони попередньо надали відповідь, ваша честь. Ну, попередньо, що вона знаходиться на, якби на вивченні. Далі. Так, до 20 днів. Пізніше, 23-го, що вони надали? Значить, 23-го вони нам зазначили, що зараз можу, ваша честь, вам про... Не треба, чи ви хочете. Значить, вони нам відмовили, 23-го, вони нам вже відмовляють. На підставі того, що 30.01.2015 слідчим відділенням Харківського районного відділу ГМВС України... 30.01? Так, 2015-го. 15-го року, так? Слідчим відділенням Харківського районного відділу ГМВС України в Харківській області за вказаними обставинами розпочато досудове розслідування в кримінальному провадженні, увага, ваша честь, спровадженні з правовою кваліфікацією кримінального провадження за частиною 1 статті 365. То це взагалі не їх підслідність. Це не є підслідністю МВС розслідувати цю категорію кримінальних проваджень.
Тобто в запиті від 23.02.15 вони вам відмовили у наданні відповіді в зв'язку з тим, що 31.15 порушено кримінальне провадження і проводиться розслідування, так? Так, слідчим органом. Хоча в попередній відповіді, яку, знову ж таки, ваша честь, вони зазначили, що їм треба додатково час, тобто продовжили терміни надання відповіді до 20 днів, для того, щоб вивчити значну якісь інформації, на вашу честь, визнати протиправлені дії Міністерства внутрішніх справ України щодо порушення п'ятиденного строку надання про продовження строку розгляду інформаційного запиту Шапошникова Ростислава Сергійовича від 04.02.2015 року. Визнати протиправними рішення Міністерства внутрішніх справ України. Щодо продовження ми це говорили далі. Так, да, ваша честь. Ну, я думаю, що стосується саме підслідності, да, то це буде окремо вивчатися, ми звернемось до Генеральної прокуратури. Я думаю, що в тій частині ми окремо розберемось. Строки, і ви вважаєте, що протиправно продовжили до 20. Так, ваша честь. Чи порушили ваше право на інформацію? Так, ваша честь. Я зрозумію. Так, ваша честь. Сідайте, прошу. Ваша честь. Щодо надання пояснень письмових, у зв'язку з тим, що були надані доповнення до позову, і у зв'язку з тим, що нам були надані запити до ГСУ України, і на зараз ми ще не отримали відповіді щодо перевірки всіх обставин проведення перевірки, у зв'язку з чим були подовжені строки, необхідно, прошу суд, щоб надали нам строк для надання доказів, документальних доказів щодо проведення перевірки і з'ясування і надання пояснень письмових щодо порушення чи не порушення. Шановний представник судді, я наголошую на тому, що відкрите провадження було ще 25 лютого. Одне засідання в нас не відбулося, судили лікаря. Далі, сьогодні вже квітень місяць, 9 квітня, лютий і квітень. Різницю, бачите? Шановний суд, так. Ви ж не з Криму і не з Донецька. Ви в Києві, в чому проблема? Зрозуміло. У зв'язку з тим, що були доповнення до позову. Доповнення давайте залишимо поки що, а по тій хоча частині. Ви можете щось надати? Надані запити не отримала, ще не можу вам надати пояснення. Ви куди запит скеровували? Запит на ГСУ. На ГСУ. ГСУ до слідчого управління. До нашого ГСУ. Якщо ви Міністерство внутрішніх справ України чекаєте відповідь на запит 2 місяці, то що бідні громадяни мають робити? Якщо ви Міністерство внутрішніх справ, ви чуєте вагу? Так, так. Ви чекаєте стільки часу, у лютому місяці було відкрито провадження, зараз квітень місяць, березень, квітень, півтора місяця. І ви зараз кажете, ми ще не готові, бо ми ще не маємо відповіді. Якої відповіді? На судове засідання. Це є розгляд, просто розгляд звернення, запит. Це не є якісь, це є документально підтверджені відповіді. Все. Є реєстр, є матеріали і все. Ваша честь. Надамо до судового розгляду всі докази, які я отримую. Я думаю, що отримую на наступній неділі. Я з'ясовувала перед засіданням сьогоднішнім. Мені обіцяли, що документи будуть направлені за підписом заступника начальника ГСУ. Вам не обіцяють, вам виконують. У зв'язку з тим, у нас неодноразово були такі обставини, що надають нам відповідь не одразу. Тобто документ на виконання і потім проводимо службове розслідування. В якому виконанні, як вже відповідь була надана, що продовжується терміни і так далі. Ну і на якому виконанні? І 23 лютого вже була друга відповідь. А ви кажете, що на якомусь виконанні? Виконання ніякого немає. Є питання до безпідставного продовження строку, а це коли було ще в лютому місяці. І щодо продовження строку. Так, все. Безпідставне продовження сроку і не надання відповіді протягом 5 днів. Продовження і не вчасно. Ваша честь. Дуже прошу надати сідайте. На надання документів. Сідайте. Ваша честь, можна? Ваша честь.
хочу звернути вашу увагу і звернути увагу представника МВС на те, що все є очевидним, є відповідно, ми надали всі докази і на станом на надання відповіді, ну, коли вони продовжили терміни, то вже було відомо в МВС, що відкрите кримінальне провадження. Я чула вас, я добре все чую. І вони являються адміністраторами. Тобто... Сідайте, я добре, що в січні місяці було відкрите кримінальне провадження. На сьогоднішній день відповіді немає. Ну, зважаючи на таку обставину, що справа вже відкладалася в попередньому судовому засіданні, суд ухвалює закінчення підготовчого провадження у справі і надає вам час протягом 6 робочих днів, майже слідуючий тиждень, протягом 6 робочих днів через канцелярію суду надати документи, щоб суд підготовився до розгляду справи. По суті, буде створена колегія, залишіть свої координати, щоб вас було повідомлено про час і дату слухання справи, оскільки у нас автоматизованою системою встановлюється колегія, а далі узгоджується ця колегія, на коли ми можемо призначити. Сьогодні у нас 9.04.2015 года, был представитель МВД, которая давала пояснение по поданному Ростиком запросу на предмет избиения журналиста Громадского на посту Песочин. Значит, ну, изначально, чтобы вы понимали, представитель МВД пришла не настроена слушать дело по сути. Очевидным является проигрыш Министерства внутренних дел, поскольку есть ответ предварительный на запрос Ростика, который абсолютно, ответ был дан абсолютно не по сути, с тем, что они продлевают до 20 дней, да, время для предоставления ответа. Это при том, что на момент предоставления этого ответа уже было Министерство внутренних дел известно о том, что открыто органами МВД, сейчас, внимание, органами МВД уголовного производства по факту, который произошел в Песочине. То есть в данном случае, а именно по части 1 статьи 364. При этом возникает вопрос, на каком основании МВД вообще взяло к себе производство это дело, поскольку это прокурорская статья, и тем более это в отношении сотрудников правоохранительного органа. Очевидно, что в такой способ МВД старалась прикрыть, приховать те злоупотребления, те нарушения своих сотрудников, которые имели место быть и были совершены в отношении журналиста Громадского. Ну, парадокс, да? Все понятно, все очевидно, и тем не менее суд делает все возможное для того, чтобы представитель органа государственной власти делал все возможное для того, чтобы дело невозможно было рассмотреть по сути. Ну, вы представляете, и это касается журналистов, этим занимаются журналисты, и этим делом в том числе занимаются журналисты. Я не представляю, как обычному гражданину, да, прийти в суд и защищать свои права, не имея такой поддержки средств массовой информации, ну и гражданских активистов. Парадокс. Будем смотреть, как будут развиваться эти события в дальнейшем. Хочется надеяться, что наша Фемида примет законное, объективное решение.